Усім привіт! Я рада вас вітати на весняному марафоні з англійської мови. Мене звати Ірина, і я викладач цього предмету в навчальному центрі «Я в курсі». Друзі, у нас сьогодні з вами така фінішна пряма вже марафону, який тривав цілий рік. Зустрічалися ми з вами восени, коли намагалися зрозуміти, з чим стартуємо, на що варто звертати увагу та як правильно готуватися до ЗНО. Далі ми з вами зустрічалися посередині, це був зимовий марафон, намагалися визначити, яких вже успіхів досягли в роботі над англійською мовою та над чим ще варто попрацювати та на що звернути увагу. І ось сьогодні вже буде таке підведення підсумків всього того, що ви зробили за рік та чого досягли, готуючись до ЗНО з англійської мови. Для того, щоб нам з вами було зручно сьогодні працювати, я вам раджу взяти свої відповіді, свої тестові зошити, щоб ви одразу дивилися, як правильно потрібно було виконувати завдання і розбиралися з тим, що ви позначили як правильну відповідь. Тож, я бажаю усім гарного розбору та успішного, звичайно. Поїхали! Перша наша частина, як завжди, аудіювання. Почнемо з вами з невеличких текстів, які ви мали прослухати і дати відповідь у вигляді однієї якоїсь картинки або невеличкого твердження. Нагадую вам про те, що коли ми виконуємо завдання такого типу, перше, ми повинні з вами прочитати запитання, роздивитися відповіді або прочитати уважно відповіді. Далі при першому прослуховуванні зорієнтуватися, яка може бути правильна відповідь, і вже при другому прослуховуванні безпосередньо обирати той варіант, який вам буде підходити найкраще. На реальному ЗНО ви слухаєте двічі аудіювання, але для того, щоб нагадати, що там в нас безпосередньо було, про що було аудіювання, будемо кожен з вами текст слухати лише один раз. Почнемо з першого. Where is the career stock? Давайте пригадаємо, прослухаємо аудіювання. Now we are ready to start. Listen carefully. You will hear the recording twice. 1. Mrs. Jenkins, I don't remember where the careers talk is this afternoon. Sadie said it was in our classroom, but I thought it was in the library. Well, I don't think either of you listened to what I said. It has to be held somewhere big enough to hold all of your year group. So we'll be in the hall, and you all need to be there after your library class at 2:30. Could you tell everyone when you get back to your classroom, please? Sure. Окей, прослухали ми з вами, пригадали. І так, що ж від нас просили? А просили нас з вами визначити, де безпосередньо буде проходити ось бесіда, яка стосується певних професій. Що ми з вами почули? Почули ми з вами безпосередньо те, що хлопець прийшов до вчительки і каже, слухайте, в нас там буде з вами певна бесіда, де вона буде відбуватися. Мій друг сказав, що вона ось буде у нашому класі, а я чув про те, що вона буде в бібліотеці. Але потім вчителька таким грозним своїм виглядом, мабуть, сказала, що все-таки буде відбуватися в залі, де буде більш простіру, і що кожен з хлопців по факту виявився неправдивим. І так, it has to be held somewhere big enough to hold or your year group. Тобто там повинні поміститися абсолютно всі безпосередньо, хто б хотів прослухати. І це буде в нас зала. Окей, рухаємося з вами далі. Which work experience job does a girl want to do? Також пригадуємо, що ж там у нас було з вами безпосередньо в аудіюванні. Now look at the three pictures for question two. Two. How was school today, Rachel? It was good.
Mr. Bishop talked to us about work experience. He thinks any job is okay, but it's important to know about the world of work. He said that even working in a supermarket is a good thing. You learn about big companies. True. Or you could apply for that job in the cafe. But I've already agreed to help Auntie Joan at her dry cleaning company. It'll be fun working with her. Окей, також пригадали, що там в нас було, а питались нас з вами безпосередньо, яку собі роботу знайшла дівчина і де б вона хотіла собі набути певного досвіду. Що ми з вами почули? Про те, що у них сьогодні в школі у цієї дівчини була бесіда, про те, де можна було б спробувати себе в ролі, не знаю, такої дорослої людини і попрацювати. І їхній професор зазначив про те, що такий непоганий досвід може бути навіть в супермаркеті для того, щоб просто познайомилися з роботою і просто дізналися, що це таке і з чим її їдять. Ось батько дівчини, який був співрозмовником, запропонував їй спробувати себе в ролі офіціанта і попрацювати десь там в кафе, в ресторані, але дівчина вже на момент розмови домовилася про те, що вона буде безпосередньо працювати у хімчисті. I've already agreed to help at dry cleaning company. Ось, і безпосередньо там буде практикуватися вона в майбутньому. Рухаємося далі до завдання номер 3. Now look at the three pictures for question 3. Hello, this is Jason. Mrs. Donnelly left me a message to call her. I think it's about the time she wants me to start work on Saturday. Oh, hello, Jason. Yes, that's right. There's a big event in town starting at 8:30, and so we think that people will want breakfast earlier. Would you be able to start an hour earlier at 6:30 instead of 7:30? We'll pay you for the extra hour, of course. Sure, no problem. Окей, також прослухали. І так, що від нас хотіли тут? Від нас хотіли тут побачити, у котрій годині зазвичай, зверніть увагу, тут у нас буде слово usual, починається робота ось цього хлопця. Що ми з вами чули? Чули ми от про те, що у них буде захід на цих вихідних, і він починається о 8:30. І через це хлопцю повідомили про те, що він повинен пройти на роботу трішечки раніше, на годину раніше, для того, щоб все підготувати. І він повинен буде прийти в цей особливий день. Чому? Тому що так він зазвичай не приходить о 6:30. А зазвичай, відповідно, він у нас приходить на роботу о 7:30. І бачити цей годинничок. Що ми з вами безпосередньо чули по тексту, так? Would you be able to start an hour earlier, трошечки раніше, так? Instead of 7:30. Тобто це звичайна його така, такий звичайний його розклад, коли він постійно приходить на роботу. Рухаємося далі. Далі вже в нас відповіді будуть у вигляді певних тверджень. І тут у нас буде певний такий спікер, і нам потрібно було дати відповідь, для чого, навіщо нам було натискати оту цифру 1. Слухаємо. Now you have 10 seconds to look at question 4. Thank you for calling Jamestown College. We offer a wide variety of interesting evening courses. Why not try a sport you've never done before, learn a craft, or do a practical course in how to find employment? Please stay on the line to speak to a course advisor about the options available to you. If you'd like to put your name down for the course, you can download the application form from our website. Then complete it and send it in with the initial payment.
If you have already completed the form and would like to make your payment over the phone, please press 1. В самому кінці в нас була з вами правильна відповідь. І так, вже зазначили, що нам потрібно було дати відповідь на те, навіщо нам натискати цифру 1. І так, що почули? Про те, що якщо ми хочемо з вами зв'язатися зі тим, знаєте, таким людиною, яка дасть певну пораду, тоді нам потрібно було залишатися з вами на лінії. Далі, якщо нам потрібна була форма, яку потрібно було заповнити, то її ми брали б на веб-сайті. І якраз чому ми повинні були натиснути цифру 1? Це у нас to pay for a course, для того, щоб заплатити за курс. І ми почули це в самому-самому кінці, так? If you have already completed the form, яку ми беремо з вами на веб-сайті, and you would like to make your payment over the phone, please press 1. Відповідно, натискаємо 1 і рухаємося далі до 5-го аудіювання, діалогу дівчини з хлопцем. Також пригадаємо, що там в нас було з вами. Five. Are you planning to take up a sport this year? I've already signed up for the mixed football team. I think it's great having boys and girls playing together, especially as I know I'm just as good as a lot of the boys. Yeah, I like football too, but I'm not great at it. Actually, I've decided on tennis. I was thinking about ice hockey, but I discussed it with my parents and we decided that we can't really afford to buy all the equipment. True. It is very expensive. Tennis isn't cheap either, though, and it takes a lot of training and practice, doesn't it? It does, but I'm willing to put in the time, and I already have a tennis racket. My parents are all for it. They just told me not to fall behind with my schoolwork. Окей, такі спортивне аудіювання у нас з вами було, і нам потрібно було дати відповідь на запитання, чим же все-таки вирішив нас займатися саме хлопець, не дівчина. Чому? Тому що дівчина в нас уже обрала футбол, і вона в нього грає. Хлопець сказав, що він там не дуже добре себе почуває в цьому виді спорту, і він обирав між хокеєм і тенісом. Але все ж таки в результаті вирішив, що це буде теніс, батьки, в принципі, одобрили його таке рішення, так, я вже вирішив тенісом займатися, і він вже навіть собі придбав тенісну ракетку. Таке ми також чули з вами в аудіюванні. І в нас залишається останнє щодо цього типу завдань аудіювання. 6-е, чоловік у нас подорожував Лондоном. Ось, і дає певні поради щодо виду транспорту. Слухаємо. Now you have 10 seconds to look at question 6. Six. People who are planning to visit London for the first time often ask me what the best way of getting around is. I think it's partly about personality and personal choice. And it's also a matter of what you can afford. I mean, taxis are a great option, especially if you're afraid of getting lost, but they can cost a lot. I'm a more adventurous, independent person, so I like getting a travel pass and using the buses. You can jump off when you see something interesting, and you get a real sense of the city, which is why I always recommend this method. Travelling by underground is good too, but it may be confusing because you can't see where you are, and it is often very cramped and uncomfortable. Окей, прослухали, пригадали ми і повинні були визначити, яким же видом транспорту чоловік, якби,
найкраще б скористався, якому він надає в нас перевагу. Ось зазначив він про те, що є ті подорожуючі, які люблять брати таксі, це дуже добре, коли ви боїтеся в чужому місці заблукати. Але при цьому є свої недоліки, це доволі таки дорого. Зазначив він і про метро, що також непоганий вид транспорту, але тоді ви дуже мало чого побачите, тобто не повивчаєте ви справжнє місто. Ось і в цьому також є певний недолік. А те, що він би дійсно порадив, так це в нас буде автобус. Той вид транспорту, коли ти все бачиш, той вид транспорту, коли ти можеш безпосередньо, коли захочеш, в будь-який момент вийти. І, ви знаєте, прям подорожуючи цим видом транспорту, безпосередньо ви вже починаєте вивчати місто, навіть не виходячи з автобусу. Ось, що ми тут бачимо? So I like getting a travel pass and using the buses. Ось таке у нас було підтвердження в аудіювання. Тож, виконуючи такі завдання, ще раз пригадаємо і підсумуємо, ми повинні з вами прочитати уважно саме запитання або твердження, далі продивитися і прочитати всі варіанти відповідей при першому прослуховуванні, зорієнтуватися, яка відповідь у нас може бути правильною, при другому прослуховуванні вже 100% обирати, на вашу думку, правильну відповідь. Ми рухаємося з вами далі. Далі в нас буде знову аудіювання на визначення правильності і неправильності тверджень. Друзі, також пригадаємо, що тут перед тим, як виконувати завдання, ми обов'язково з вами повинні вивчити і продивитися ці твердження, які вам запропонували для того, щоб ви потім давали, так, це true-false. Потім, при першому прослуховуванні, ви чітко визначаєте, де яке твердження було зазначено в аудіюванні, і вже при другому прослуховуванні 100% переконуєтесь з тим, яка ж буде тут відповідь правильна, або true, або false. Ну і безпосередньо ставити її. Будемо з вами зараз ще раз пригадувати текст про дівчину, яка у нас намагалася зайнятися зйомкою під водою. Ось такий в неї був вид заняття. Тож, слухаємо і пригадуємо. Now we are ready to start. Listen carefully. You will hear the recording twice. About a year ago, I took up underwater photography. I was already doing a photography course. In fact, I'd completed my second year. And although I enjoyed taking photos of plants and trees on land, I was looking for a new challenge. I read an article about underwater photography, and that's when I decided to give it a go. I love the idea of taking photos of living creatures deep down in the ocean. I knew from reading the article that to be an underwater photographer, you have to be extremely fit too, and it goes without saying, you need to be an excellent swimmer. I'd done scuba before and a bit of snorkeling, so I thought the best way to prepare would be to get up early every morning and do 50 lengths in my local pool. Eventually, I enrolled myself onto a course and started to think about equipment. There's a lot of choice when it comes to underwater cameras, but the assistant told me it all depends on how seriously you want to take the hobby. He said that some people do underwater cave diving, so they buy special equipment that can operate at very deep levels. I wasn't quite ready for that. And anyway, the assistant told me that it was most important to feel comfortable holding your camera. In the end, I bought a mid-range kit that wasn't too expensive. Before we took any underwater photos, we had several weeks of learning camera skills and being given advice about what to expect. We did a lot of research about different underwater environments, from local rivers to the Caribbean Sea. Doing research beforehand means you are more prepared. It means you know what to expect and so can take better photos. I'll never forget my first big trip. I went on an organized trip to the island of Zakynthos in Greece. At first, I found operating my camera equipment quite difficult. I was so used to taking fast snapshots on land, but I soon got used to it and took some fabulous photos of the fish there.
I'm planning to enter some photography competitions once I've had a bit more practice. Окей, прослухали, пригадали і рухаємося вже безпосередньо до самих тверджень. Почнемо з вами з сьомого, де нам зазначали про те, що по факту, в принципі, ось таким видом активностей дівчина зацікавилась і почала займатися саме після того, як прочитала певну інформацію про цей вид діяльності в статті. І так, I read an article about underwater photography and that is when I decided to give it a go. Тобто бачимо, є безпосереднє підтвердження в нас, що є стаття, її прочитали, почали займатися таким видом діяльності. Щодо восьмого. The speaker couldn't swim before the course. Зверніть увагу, прям не може вона плавати не вміла, але ні, знову ж таки, були певні види діяльності, вже які в нас пов'язані з водними видами спорту, а окрім того, що вона ще й в нас вирішила, що кожного ранку тепер вона буде ходити і пропливати близько 50 кругів в місцевому басейні, що також, звичайно, підтверджує те, що вона саме вміє плавати і може це робити. Щодо дев'ятого, і в нас це буде те, що мовиться наша дівчина, вирішила купити дорогу камеру, дороге обладнання. Що ми з вами чули? Чули ж те, що прийшовши в магазин, вона все ж таки вирішила брати обладнання середнього класу, mid-range, тобто не говоримо про щось супердороге, ну і не варто та дороге прям купувати, як тільки починаєте якийсь вид діяльності. Щодо 10-го, the course focused on making necessary preparations, сказала вона, що вона проходила певні курси з того, щоб так фотографувати під водою. І дійсно, ці курси вони якби готували до того, що є найважливішим, тобто все необхідне і всю необхідну інформацію там надавали. І так, там і вивчали, як правильно користуватися камерою, і були певні поради, що можна очікувати від таких фотографій, багато-багато різних досліджень, тобто дійсно це був такий непогана база для того, щоб почати займатися таким видом діяльності. Щодо 11-го, це вже останнє твердження, що це було дуже-дуже просто нашій дівчині використовувати камеру під водою. Ось, і насправді, коли дівчина вже поділилася своїм власним досвідом, вона сказала, що це було quite difficult, доволі таки складно використовувати певне обладнання під водою, тому це твердження в нас не є правдивим, буде false. Ще раз підсумовуючи вже цей тип завдань, нагадаю вам про те, що перше, ми обов'язково з вами повинні уважно прочитати абсолютно всі твердження. При першому прослуховуванні зорієнтуватися, де по тексту були зазначені дані речення, дана інформація. При другому прослуховуванні вже 100% переконатися в тому, що ви обрали правильну відповідь, ось, ну і не забудьте її відмітити. Ми з вами рухаємося далі. В нас третя частина аудіювання. Будемо давати відповіді на запитання. Виконуючи такий вид завдань, у вас буде 45 секунд для того, щоб перше переглянути абсолютно всі запитання і відповіді до них. Друге, це при першому прослуховуванні ви повинні зорієнтуватися, де була зазначена інформація в тексті, в самому аудіюванні, і приблизно зорієнтуватися вже по відповідях. При другому прослуховуванні зробити саму перевірку того, що ви відмітили. Ось ми з вами будемо зараз ще раз прослуховувати аудіювання, яке в нас було про те, як подорожувала дівчина, які в неї там були пригоди, і потім трішечки власним досвідом поділився з нами хлопець. Тож, прослуховуємо з вами. Now we are ready to start. Listen carefully. You will hear the recording twice. How was your trip? Don't ask. What? I thought it was going to be a dream holiday. I am never going on a package tour again. Dream holiday? It was more of a nightmare. Oh, what happened? Well, you know we were going to Prague, Bratislava, Budapest and Vienna.
all beautiful places. Uh-huh. But the tour guide on the coach with us was terrible. He was a lovely man, very friendly, maybe a bit too friendly. And he didn't know much about the cities we were going to, but I could live with that. No, the real problem was that he had no cultural awareness at all. Really? What do you mean? Well, when we got to Prague, the first thing he showed us was where to have fish and chips. Mm. I didn't go all the way to Prague to have fish and chips. I asked him where to have Czech food, and he told me not to bother because it wasn't very good. But Czech food is great. Of course it is. I went off on my own and had some wonderful food. Oh, good. Oh, it gets worse. So, in Bratislava, he proudly announced that instead of the usual breakfast, he'd arranged for us to have bacon and eggs, just like in the UK. Yeah, because that is what Slovakia is famous for. Exactly. Then in Budapest, we were meant to go to a place for traditional music, but he cancelled it and, you'll never believe this, he took us to a sports bar to watch Manchester United versus Liverpool. I bet you enjoyed that. The place was full of British people. And you know what? No one else complained. They were happy with the football. Why do people travel thousands of miles just to behave like they do back home? Next time, I'm going it alone. No more package holidays for me. Be careful, though. Remember what happened to me when I went on holiday on my own. Remind me? Well, I thought I didn't need a package holiday. I thought I could book it cheaper online. I thought things would be easier. Anyway, it was a lot quicker to book, and I got exactly what I wanted. But? But everything went wrong. I flew to an airport that was about 40 miles from my hotel. The flight was 3 hours delayed, so I didn't land until about 1 in the morning. There was no public transport. I ended up paying over £60 on a taxi. Then, when I got to the hotel I'd booked online, it was completely closed. They didn't accept check-in after 11 p.m. What did you do? Well, there was another hotel 50 metres down the road. I had to pay to stay there. Another £60. Don't laugh. It's not funny. I was £120 out of pocket. Sorry, it does sound terrible. Так жахливо звучало, що всі посміялися. Окей, давайте розбиратися, що у цих двох людей там відбувалося під час подорожей. І так, перш за все, нам потрібно було дати відповідь на запитання, що ж було правдиве щодо слів Каріни і, в принципі, що там з нею трапилося. Нас питали про думку, про такий чудовий, так би мовити, відпочинок у цієї Каріни. І так, вона зазначила те, що це для неї був більш не відпочинок, а щось таке прям, ну, жахливе, якийсь кошмар. Давайте дивитися. І так, she had the perfect holiday, навпаки, з усього, що вона там далі розбирала і що вона говорила, ми розуміємо, що це були явно не найкращі її часи, не найкраща відпустка. Про те, що вона довго мріяла про відпустку, ну, насправді, наскільки я зрозуміла, вона така доволі часто туристка, тому тут не те, що вона там супер мріяла прям про неї, але просто давала свій відгук про ось таку її поїздку. І для неї це був, ну, як кошмар. Вона прям, знаєте, на початку така, oh, don't ask, не питайте мене, будь ласка. І окрім того, так, що вона ще й поскаржила, що більш ніколи не буде купувати ось ці пакетні тури. Ну і nightmare, цей кошмар, був у нас безпосередньо зазначений і в аудіюванні. Рухаємося до 13-го запитання. Чому? Чим же таким не угодив Каріні її екскурсовод? Чим він не сподобався? Ось на це питання давали ми з вами відповідь. І тут у нас правильна була he knew very little about the local cultures. Але давайте з усім по порядку. І так, те, що він знав, не знав багато у нас про міста,
які вони, в принципі, відвідували. Ну, що нам сказала Каріна з цього приводу? Сказала, що дійсно він не сильно був обізнаним в нас в містах, де вони подорожували, але для неї це ще більш-менш це, що вона може витримати, і вона б з цим могла жити. Щодо того, що чоловік був недоброзичливим, навпаки, Каріна нам зазначила про те, що він був дуже дружелюбним і дуже таким прям lovely man. Ось, тому це в нас ствердження також нам не підходило, а з приводу того, що він дуже мало знав про місця, які вони відвідували. Так, це дійсно так. Ось, he had no culture awarenesses at all. Взагалі, ніякої свідомості з цього приводу в нього не було. Ось, і для вона прям так підкреслила це. No. І поїхала розповідати про те, що, ну, от якось так не склалося з екскурсоводом. Окей, рухаємося далі. What did the guy make the tourists do in Budapest? І так вони там їздили в різні-різні міста, були у них і Чехія, і Словакія, і ось в Будапешті також вони побували. Але нам потрібно було визначити саме в цьому місті, що змусив їх екскурсовод безпосередньо робити. Відповідь у нас була «Watch a British football match». Давайте тут розбиратися, що ж безпосередньо було. Ну так, дійсно, британський футбол вони дивилися там. Там був матч, про нього ще трошечки згодом поговоримо. Але з приводу інших відповідей. Так, go to traditional music event. Якраз цю подію вони відмінили для того, щоб піти на чудовий матч, які в результаті вони і подивилися. І the traditional English breakfast у нас було, вони це робили, але трошечки в іншому місці, не в Будапешті. А ось з приводу Manchester United та Ліверпуль, це те, що вони дивилися в Будапешті. І для Каріни це прям був якийсь шок, навіщо люди роблять те, чим вони можуть зайнятися по факту і вдома. І так, what can't Karina understand? Ось якраз про це приблизно тут і питались нас в наступному запитанні, чого нас не може зрозуміти дівчина під час ось таких подорожей. Why people travel so far to do what they can do at home? Ось це якраз те, це футбол, Манчестер Юнайтед, Ліверпуль, можна було спокійно подивитися і вдома. І так, чому в нас інші люди скаржились на футбольну гру? Що ми чули по тексту? Так вони не скаржились, зовсім не скаржилися, навпаки, всі були супер щасливі, що вони пішли дивитися матч. Далі, why she sent on a package holiday? Чому вона поїхала в пакетний тур? По факту, ну, вона не те, що не могла зрозуміти, це була її прям мета туди поїхати. Ось, але вона собі пообіцяла, що в наступний раз вже такого не буде, і більше вона в пакетні тури їздити також не буде. Ось, ну і з приводу людей. Так, дійсно, вона прям і питала в самому аудіюванні, why do people travel thousands of miles just to behave like they do back home? Ось це для неї дійсно така прям незрозуміла ситуація, і для неї прям, ну, якось дико це. І останнє запитання. What was the main cause of Eric's problem? Так, у нас постраждала не тільки Каріна, а ще й у Еріка були під час подорожі певні проблеми. І нам потрібно було визначити, яка була основна причина всіх його проблем. Це в нас було the late arrival of his flight. Що в нього там відбувалося? І так, непорозуміння певні були з таксистом. Ну, насправді, через те, що він запізнився на політ, потім в результаті йому довелося брати таксі, щоб доїхати до готелю, а потім ще й змінювати готель. Чому? Тому що той, який він забронював заздалегідь, був зачинений. Ось так, пізній приліт рейсу, ну і помилка, яку він допустив під час бронювання. Ну, помилок ніяких не було, він забронював все, що він безпосередньо хотів під час своєї подорожі, але склалося все так, не так, як гадалося. Ось так, the flight was 3 hours delayed, so I didn't land until about 1 in the morning. І, відповідно, потім почалося таксі, готелі, зміна готелів. Це була основна причина його певних проблем, які він отримав у своїй подорожі. А ми на цьому закінчили з вами роботу з аудіюваннями. Давайте підсумуємо, що для роботи з таким типом завдань нам обов'язково з вами перш за все потрібно
прочитати запитання і подивитися уважненько на всі варіанти відповіді. Далі при першому прослуховуванні намагатися зорієнтуватися, яка відповідь буде правильна і в якій частині тексту ми з вами зустрічаємо дану інформацію. Ну і вже при другому прослуховуванні ми 100% перевіряємо, наскільки правильно ми обрали відповіді і позначили їх. Рухаємося з вами до частини читання. І перше завдання, з яким ми з вами працюємо, це встановлення відповідності. Для того, щоб нам з вами виконати таке завдання, перш за все, варто прочитати абсолютно всі абзаци, реклами, оголошення, які зазначені вам в тестовому зошиті. Далі ви дуже уважно читаєте відповіді, які вам запропоновані. Повертаєтеся до абзацу, підкреслюєте ключові слова, які можуть дати поштовх на те, щоб обрати правильний заголовок, правильне твердження до цього абзацу. І в результаті у вас відбувається меч, ви об'єднуєте правильну відповідь з абзацом. Наступні наші абзаци, вони були пов'язані з екологічною ситуацією і з вимиранням різних видів у природі. Тож, почнемо з 17-го абзацу, де в нас правильною відповідь було «What makes species endangered?» Що ж нам робить такі от види, що робить види вимираючими тими, що зникають? Як це взагалі трапляється? Цю інформацію, по-перше, ми бачимо прямо на самому початку, що нам розповідає, що це є ті види, які по факту є на грані такого зникнення. Ось, ну і далі наступне речення, що it might be at risk because. І нам позначають, чому ж безпосередньо вони в нас можуть бути такими зникаючими видами. Тобто все зазначено, відповідь обрана. Рухаємося до 18-го абзацу, де ви одразу побачили купу-купу різних чисел, які для нас відіграли немалу роль. І так, shocking statistics. Тут була правильна відповідь, така шокуюча статистика, яку ми бачимо безпосередньо в абзаці. Що ми тут, що в нас тут є? І так, extinction rate. Є в нас тут 1-5 species per year, 1-5 видів на рік. Далі, 2000 за рік, знову ж таки, певна статистика є. Ну і в кінці вже at least 25,000 species in danger of extinction right now. Десь близько 25 тисяч видів у природі зараз під загрозою виникнення. Поговорили про статистику і рухаємося до 19-го абзацу, де в нас правильною відповіддю була all spices are important. Тобто нам зазначали, що дійсно абсолютно всі види є важливими. На початку і в кінці ми з вами бачимо, що кожен вид відіграє доволі таки глобальну роль в екосистемі. Ось і бачимо, що вони всі є унікальними, цінними, так, мають свою таку унікальну цінність і свою унікальну красу. Ну і окрім того, згадаємо тут про ланцюжок живлення, яким вони, частиною якого вони також є. Щодо наступного абзацу, тут ми з вами бачимо, що вже пішла в нас тематика більш про людей. Ну і як же ж тут не поговорити про harm caused by people, шкода, яку заподіяли люди, і як вона безпосередньо впливає в нас на види, вимираючі види. Бачимо, що humans are to blame for the problem. Ось хто виною всьому в нас є і тому, що вимирають різні тварини. Humans have also hunted or fished many animals, тобто вони в нас полюють, вони в нас рибалять, тобто все це спричинює те, що є в нас вимираючі види. І 21-й абзац, він у нас є останнім. Правильною відповіддю тут було ways to help, яким же чином ми могли допомогти, способи допомоги, і нам вони тут зазначили. І так, to support the organizations, ми можемо підтримувати організації, які працюють якраз з цими зникаючими видами. Окрім того, ми повинні з вами перестати купувати продукти, які можуть зашкоджувати нашому навколишньому середовищу, і це також буде один із видів
видів того, як допомогти природі, як зменшити ось цю кількість і цю шокуючу статистику щодо вимираючих видів. Ми з вами розібрали завдання 17-21. Ще раз, перед тим, як ставити правильні відповіді, прочитайте всі абзаци, попідкреслюйте в них якісь ключові слова, які можуть наштовхнути вас на правильну думку. Прочитайте абсолютно всі варіанти відповіді і співставте свої ключові слова-маркери з тими відповідями, які є запропонованими. Я переконана, що у вас все вийде і ви обов'язково знайдете правильну пару. Окей, ми з вами рухаємося далі. Далі в нас текст був доволі таки об'ємний і, звичайно, перш за все, перед тим, як почати вже давати відповіді, варто прочитати повністю весь текст. Далі, після того, як ви ознайомилися з інформацією, яка вам запропонована, варто прочитати абсолютно всі запитання і всі відповіді до них. Після того, як ви ознайомилися з тим, що буде, над чим ви будете працювати, повертаємося до тексту і працюємо вже безпосередньо з кожним запитанням. Шукаємо варіанти відповіді, шукаємо підтвердження цьому в тексті. І це підтвердження для себе підкреслюємо, для того, щоб ви точно переконалися в тому, що ваша відповідь правильна. Ми працювали сьогодні з текстом, який був такою розповіддю про чоловіка, що катався на велосипеді і проїхав доволі таки немаленьку відстань, був доволі таки відомим. Тож давайте дивитися, які тут були в нас правильні відповіді. Почнемо з того, що what was outstanding about Beamon's 2008 achievement? Що ж було видатним безпосередньо у цього Бомонта у 2008 році? He beat the previous record by more than 80 days. І так, що ми з вами тут бачимо? Почнемо з першого, розберемо всі абсолютно відповіді. He was the fastest person to cycle across Europe. Що він був найшвидшою людиною, яка їздила на велосипеді. Що ми з вами читали в тексті? По факту інформацію про того, наскільки швидким він був, доволі таки складно сказати. В Олімпійських іграх участь він не брав. Ось я переконана, що є й ті, хто доволі таки краще можуть показати себе в їзді на велосипеді, просто не настільки великі масштаби самої подорожі були. Щодо варіанту «He was the first British man to cycle around the world». Ні, він не був першим. Якщо він вже побив чийсь рекорд, то, відповідно, він як мінімум був другим. А я переконана, що навіть і не другим він був, а вже багато-багато людей, хто практикували їзду на велосипеді навколо світу. Далі, що йому заплатили так 18 тисяч фунтів за те, що він проїхав таку дистанцію. Насправді він ось таку кількість грошей отримав за благодійність. І він її зібрав саме як благодійність. Але йому не платили за те, що він ось зробив таку поїздку. І з приводу варіанту сі, так, дійсно, він тут побив попередній рекорд. Була зазначена ця інформація так, що приблизно його подорож була 195 днів, а попередня в нас була 276. Тобто робимо висновок, що нескладна математика дає нам змогу обрати саме цю відповідь. Рухаємося з вами далі. What forced Beamon to change his route? Що ж змусило змінити маршрут чоловіка, такого подорожуючого? Правильна відповідь тут – political conflict. Але знову ж таки, давайте з усім по черзі. І так, зіткнення з автомобілем. Ну, насправді, у чоловіка там були такі доволі цікаві перипетії в його подорожі, але він ніде не потрапляв в якісь інциденти з автомобілем, тому ця відповідь в нас випадає. А крадіжка там ще була і хвороба. Ну, з приводу крадіжки, так, в нього викрали певні його речі, але це не змусило його змінити, він просто далі собі поїхав. З приводу хвороби, ну, не можна сказати, що він там якось сильно глобально хворів, а ось саме політичний конфлікт, так, він змусив його змінити свій шлях. Так, the violent anti-government activity
And take editor, тобто була певна така діяльність антиурядовою, доволі таки жорстока, і він у нас здійснив обхід ось такої не дуже бажаної ситуації для себе. Рухаємося до наступного запитання. What does this, а ви бачили, що там було виділено це слово, in paragraph 4 refer to? До чого ж це слово this в четвертому абзаці у нас відносилося? Правильна відповідь – a need for 6,000 calories. Давайте дивитися тепер по всім відповідям безпосередньо. І так, потреби у прям такій величезній кількості калорій. Було ще тут варіанти того, що він вегетаріанець, про те, що дуже довгий шлях в нього, ну і про певні складності подорожі. Але якщо ми з вами повернемося до тієї частини, де було зазначено це слово «this», ми з вами побачимо, що була мова про те, що йому потрібно прям десь їсти близько 6000 калорій в день. Чому? Для того, щоб підтримувати свій рівень енергії, яка йому є просто must have і дуже необхідна. Ось саме this means, ось ця підтримка цієї кількості калорій, да, ця необхідність їх отримати. Тобто самого тексту, самою місце розташування цього слова розуміємо, що йдеться мова саме про їжу і саме про її кількість. Окей. What does the author say about the Australian outback? І так була певна там австралійська глибина і зазначав певну інформацію автор про неї. В нас правильною відповіддю тут була there aren't many places to buy proper food. Ось так, небагато є місць для того, щоб придбати хорошу якісну їжу. З приводу того, що місцеві жителі їдять багато фастфуду. Було зазначено, що там їдять і в Сполучених Штатах Америки доволі таки багато їдять фастфуду, але там було прям твердження з Australian Outback, і була ця інформація там не зазначена. Це просто як факт було згадано про те, що так, дійсно фастфуду їдять доволі таки багато. І так, the shop sell only chocolate bars and baked beans. Ну, не лише це, ось доволі таки часто там це можна зустріти, але ну не виключно, так, ці види товарів ми можемо з вами знайти в магазинах. It is easy to maintain healthy diet here. Ось якраз зовсім навпаки, коли ви там безпосередньо знаходитесь, то скоріше знайдете шкідливу їжу, ніж здорову, і дотримуватися дієти там доволі таки складно. Тож, правильною відповіддю все ж таки буде there aren't many places to buy proper food. І зверніть увагу, in the Australian Outback бачимо, да? Конкретно ось це Australian Outback, воно нам було зазначено по тексту. He often didn't have enough proper food, тобто так, думаю, доволі таки часто не вистачало саме хорошої, якісної, належної їжі. Ця відповідь в нас буде правильною. Рухаємося до запитання 26-го, воно в нас буде останнім до цього типу завдань. Why were so many people present when Beaumont arrived back in Paris? Зверніть увагу, що саме why, яка була причина того, що було дуже-дуже багато різних людей. А причиною у нас було a lot of people read his blog and followed his journey. Давайте подивимося на всі інші варіанти, ну і, звичайно, до цього також повернемося. І так, дуже багато ЗМІ рекламували події. Ну, насправді, ЗМІ там було, і вони рекламували, але не це стало саме причиною. Нам потрібно ж було таку основу, чому там зібралося багато людей. ЗМІ були постфактом, просто були присутні на даній події. Те ж саме з посолом Великобританії. Так, він відвідав Захід, але зверніть увагу, це не є саме причиною, чому зібралося багато людей. Тобто все ж таки подвиг нашого Бамонта, він відіграв більшу роль, ніж от посол Великобританії. Люди хотіли побачити, як він побив власний рекорд. Ну, да, звичайно, тут одразу питання, звідки люди взагалі дізналися, що він побив певний рекорд. І ось тут на допомогу нам приходить наше правильне твердження. І так,
more and more people followed his blog. Тобто у нас доволі таки багато людей просто слідкували за чоловіком, читали його блог, і це стало результатом того, що вони потім всі прийшли, і прийшли ЗМІ, і прийшов посол Великобританії, тобто ось саме причина і таке підґрунтя того, чому ж безпосередньо так багато різних людей було на даній події. А ми з вами закінчили завдання 22-26. Ще раз, виконуючи завдання такого типу, ми уважно читаємо повністю увесь текст. Далі читаємо запитання, варіанти відповіді до них. Повертаємося до тексту, підкреслюємо ті фрази, які можуть стати для нас ключовими, для того, щоб дати правильну відповідь. Ну і безпосередньо, базуючись на них, обираємо те твердження, яке, на вашу думку, підходить до даного запитання. Рухаємося з вами далі, і в нас знову завдання на встановлення відповідності. 27-32. Згадуємо про те, що перед тим, як почати виконувати завдання, прочитаємо обов'язково абсолютно всі абзаци, далі прочитаємо абсолютно всі варіанти відповідей, в кожному абзаці виділяємо ключові слова-маркери, співставляємо з тим, що зазначено у відповідях, і знаходимо правильну відповідь. Тож, поїдемо, почнемо з 27-го абзацу, і тут у нас, зверніть, до речі, увагу, що нам потрібно було знайти продовження запитання «Which of the reviews talks about?» і ніби як саме рев'ю давало нам відповідь на певне запитання. Тобто шукаємо продовження запитання. 27-е «Reading a diary». Що нам тут могло бути таким словом-маркером для того, щоб позначити це те, щоб прочитати щоденник. Тут читаємо його і вивчаємо. І так в самому кінці абзацу було зазначено. He finds a notebook that details a patient affairs and a trip to Venice. Тобто певний зошит, де описуються певні події. Ось є стосунки, є поїздка. Ну що це може ще бути за зошит, як не щоденник, де ми ще можемо описувати дані події? Не знаю, мабуть, ніде. Рухаємося далі до наступного абзацу. Правильної відповіді тут було about performing outdoors. Ну, в даному випадку були зазначені певні події, які були в нас просто небо, так, на відкритому просторі. Що ми з вами тут бачили? A play performed in Central London Park. London Park, вже відповідно розуміємо, що відбувалося десь на вулиці. Так, була вистава там, ось, і вона була в нас просто небо. Обираємо варіант саме цей. 29-й абзац щодо цієї правильної відповіді, то тут у нас showing different art forms. Ну, якщо ми з вами розглянемо абсолютно весь абзац, всередині самого абзацу нам все ж таки ми бачимо певні види мистецтва. Що вони в нас тут? І так, breathtaking collection of photographs, paintings and illustrations. Фотографії в нас будуть видом мистецтва. Малюнки та картини певні будуть видом мистецтва, ілюстрації також. Все, у нас відбувся тут матч, обрали showing different art forms. Щодо 30-го. І так, reflecting on personal experiences в даному випадку була саме ця відповідь правильною. Тобто був певний особистий якийсь досвід і певні міркування щодо цього. Що ми з вами тут бачимо? І так. There were some thoughts about cooking and eating. Тобто були певні думки про те, що ж там відбувалося, так? Були думки про їжу і про їжу, так? Кулінарію і їжу. Їжу в двох аспектах. 31-й абзац. І тут у нас правильна відповідь була відповідь trying to change a way of living. Доволі таки цікавий був цей абзац, була певна така зміна глобальна життя, і вона прям зазначена нам була на самому початку. І так, це була в нас історія про дівчину, яка так боролася із віком, із вагою, із роботою, із відсутністю любові. І вона вирішила взяти життя під контроль. Тобто вона вирішила зробити якісь зміни. Дуже часто ми з вами таке практикуємо. Все, з завтрашнього дня починає нове життя. Ось це щось про це. 32-й
І це в нас буде вже останній абзац. Giving someone assistance. Тобто якраз цей абзац нам зазначав про те, що певна допомога надавалася. Що ми з вами бачимо тут? І так, тут доволі таки цікава така історія. Зустрівся ось цей чоловік з суддею. І по факту потім суддя намагався розплутати ту історію з того, що чоловік був засуджений, але засуджений незаконно. Ось, і він хотів змінити життя цього чоловіка, і щоб його на кінець-то визнали все ж таки правдивим, і в тому, що він не скоював певного злочину, за який його засудили. Ось такі саме зміни тут були в нас зазначені. Окей, з цим впоралися. Читаємо з вами тут обов'язково уважненько абсолютно всі абзаци перед тим, як виконувати завдання. Далі обов'язково читаємо відповіді всі, шукаємо в абзацах ключові слова, маркери і співставляємо з тим, що могло би бути зазначеним в відповіді. Ну і обираємо правильну відповідь безпосередньо. Рухаємося з вами далі. Далі в нас завдання 33-38 на заповнення пропусків частинами речень. Вважається, що завдання одне з найскладніших. Ну, побачимо, наскільки добре ви з ним впорались. І так, перш за все, вже традиційно, ми з вами читаємо текст. Абсолютно все, що нам зазначено, ігноруючи пропуски, які є в цьому тексті. Для чого? Щоб зрозуміти основну думку даного тексту. Ось. Потім аналізуємо всі варіанти відповіді, які нам запропоновані. Повертаємося до кожного пропуску і починаємо аналізувати безпосередньо саме речення, де нам потрібно заповнити даний пропуск. Аналізуємо його з граматичної точки зору і з лексичної. Обираємо серед запропонованих варіантів той, який може підійти якнайкраще. Перевіряємо його за змістовим наповненням, перевіряємо його за граматикою. Якщо все зійшлось, вірогідніше за все, що ви дали правильну відповідь. А ми з вами рухаємося безпосередньо до першого пропуску. І так, they live in lovely clean homes. Ну, тут нам явно одразу кидається в очі, що після homes так і хочеться описати ці будинки. І ці будинки ми будемо з вами описувати твердженням that are filled with all the latest furniture and gadgets. І так, у нас є якісь певні красиві будинки в рекламах, і вони всі будуть зараз у нас описані. Описані будинки у нас можуть бути двома шляхами, або словом which, або словом that, тому що предмети, якщо ми хочемо зробити від предмету підрядну означальну частину, будемо використовувати саме два цих слова. В даному випадку у нас доволі таки багато різних варіантів з that, which у нас тут немає не одного, але ще й нам потрібно, щоб по змісту нам ідеально підходило дане твердження. І тут якраз от варіант that are filled, які заповнені в нас найтакою новішою і найсучаснішими меблями і гаджетами, це те, що буде підходити нам по змісту. Рухаємося далі. І тут у нас було речення it is because these ideal families represent the types of people. В даному випадку у нас people і вірогідніше за все, точніше, невірогідніше, а вже 100%, нам потрібно було описати саме людей. That we as viewers would like to be. Ну що ж, і так ми дивимося на ідеальні сім'ї в рекламах, і вони в нас є тими людьми, якщо подивимося з вами з точки зору граматики, то людей ми можемо описати або словом who, не which, бо which – то предмети, who – це вже і люди, або Z. Ну, Z у нас альтернатива і which, і who. Ось. І по змісту. Якраз вони хочуть бачити тих людей, якими вони, якими глядачі, так, хотіли б безпосередньо бути. Як вони собі уявляють цю, знаєте, ідеальну сім'ю. Тому варіант цей саме нам тут підходить. Often the advertised products are. І так, вони є. Якими вони в нас тут безпосередньо є? Ну, також ставимо так питання. Those that bring the family together is some, in some way. Ось такий в нас був
Такою була в нас правильна відповідь. Що ж тут безпосередньо ми з вами бачимо? Ми бачимо, що в відповіді, от так, чим ви заповнили пропуск, ми з вами обрали слово «those», так, для того, щоб замінити чарівне слово «products», яке стояло в нас безпосередньо перед присудком. І так, advertised products are those і опис цих продуктів, да, that bring the family together in some way. І далі перелік, дивіться, так, such as, тобто є певний some way, якийсь шлях, який? As a comfortable family car or a fantastic holiday. По змісту це твердження нам підходить тут. Ідеально в переклад зійшовся, нісенітниці немає. Рухаємося до 36-го. І так, can be part of healthy diet, but fail to mention, що ж вони нам забули зазначити. І це питання, прям, знаєте, одразу, що? Mention what? That there is more sugar in it. І так, вони нам не згадують, не зазначають те, що там ще набагато більше цукру в них. В даному випадку. Так, після пропуску і після слова mention в нас буде that, mention what, mention that, а зверніть увагу, що після пропуску в нас стоїть ще й слово чарівне then. Тобто ми поговоримо з вами про якесь порівняння, бо зазвичай це слово саме з порівнянням і вживається. І так, more sugar than anyone should consume. Ось цей ступінь порівняння у нас якраз зазначений в цьому варіанті відповідей. По змісту це твердження нам знову ж таки підходить ідеально, і ми його безпосередньо тут і використовуємо. 37-й пропуск, передостанній, рухаємося до нього. With friends until the moment. І тут знову ж таки, що ж то у нас за момент. Зазвичай час ми описуємо чим? Правильно, слово when. When they try out and use spot cream. І так, ну щодо граматики. Розуміємо з вами, що the moment when, ну, тобто ми говоримо 100% про опис якоїсь часової форми, місце зазвичай ми описуємо словом where, а час – словом when. По змісту, по перекладу, нам також це твердження з вами підходить. І так, у яких мало друзів, до моменту, коли вони спробують новий крем від прищів. Або, і далі, зверніть увагу, да? New spot cream, buy a body spray or wear the latest jeans or trainers. Нас ще й після пропуску йдуть однорідні члени речення, які ми також можемо з вами тут, як такий, знаєте, маркер того, що саме цю відповідь нам потрібно обрати. 38-й пропуск, він у нас буде останнім. І так, більшість людей так забувають про те, що цим людям платять за ось таку рекламу чарівну. І так, paid a fortune для чого? З якою метою їм платять? To promote a product which they may never have actually used. І так платять. Знову ж таки, ще раз повторюю, що тут у нас повинно бути ось та відповідь «щоб». Зазвичай підрядні речення «мети» в українській мові ми передаємо прям підрядним реченням, в англійській мові у нас буде використовуватися конструкція з інфінітивом. To promote a product. Був ще варіант «to». To create an impression of perfect happiness. Але він нам тут не дуже підходить по змісту, правда? A fortune to create, платять для того, щоб створити якісь враження. Та ні, для того, щоб просувати певний товар. Ось чому платять людям. Тому що хочуть, щоб той товар, який люди взагалі ніколи не вживають і не використовують в повсякденному житті, використовувався іншими людьми. Ми з вами закінчили цю частину читання. І ще раз наголошу на тому, що перед тим, як використовувати і виконувати всі завдання такого типу, ми перше ж нам потрібно це прочитати, звичайно ж таки, ігноруючи абсолютно всі пропуски тексту. Далі нам з вами потрібно буде ознайомитися з усіма варіантами відповідей, повернутися до пропуску, проаналізувати речення, в якому розміщений даний пропуск, проаналізувати початок, проаналізувати кінець, проаналізувати з граматичної точки зору, з лексичної, і тільки після всіх цих махінацій вже обрати правильну відповідь, після чого її перекласти і подивитися, чи нічого нічому не суперечить. Окей, рухаємося далі.
частина use of English – використання мови. Почнемо з вами з лексичного використання мови, де перш за все ми що робимо правильно? Уважно читаємо текст. Почнемо з вами з лексичного use of English. Safe social networking був наш з вами текст. Перше, ознайомлюємося з інформацією, яка нам надана, ігноруючи абсолютно усі пропуски. Далі повертаємося безпосередньо до пропуску, почнемо аналізувати той пропуск і уважно вивчаємо ті варіанти відповідей, які вам пропонуються. Шукаємо якісь лексичні такі знайомі одиниці, дивимося, чи воно підходить з лексичної точки зору, по перекладу, чи не суперечить змісту речень. Дуже часто тут зустрічаються різні сталі, конструкції, вирази, на них також варто звертати увагу. Тож, якраз цим зараз вами і займемося. Почнемо з 39-го. І так, we can now connect with people. Пропуск over the world. В даному випадку я переконана, що всі дуже добре. Знайомі з виразом all over the world. Друзі, по всьому світові, так, з людьми у всьому світі. Ну, не most, не right, не far. Ми тут використовувати просто фізично не можемо. Чому? Тому що по факту це така стійка в нас одиниця лексична, яку ми будемо з вами використовувати ось чітко в такому вигляді. All over the world. Рухаємося до 40-го. І так, I've got nothing. Social networking sites. І так, щось у нас нічого. Так? І в даному випадку в нас правильна відповідь буде against. I've got nothing against social networking sites. Тобто не мають нічого проти. Ось це against у нас буде як проти. І знову ж таки, get nothing against something. По факту, ну, не мати нічого проти безпосередньо чогось, так, якоїсь речі. В даному випадку в нас були соціальні мережі. Ну, ми розуміємо, що не між, не посаду, ніякий інший прийманник сюди просто фізично не міг підійти по змісту. Ось і речення перекладається ідеально, зрозуміло, ніщо нічому не суперечить також. Щодо 41-го, you may end up with serious privacy issues. Зверніть увагу, що тут у нас було слово саме issues, яке перекладається як проблеми. Ось. По змісту все нам тут доволі таки непогано підходило. Так можна мати в соціальних мережах, в будь-яких соціальних мережах, доволі таки серйозні проблеми з конфіденційністю, ну, бо це ж соціальні мережі, ми туди викладаємо все, що нам тільки забажається. Ось, але при цьому cases, topics, themes. Ну, теми і теми, да, topics and themes у нас як синонімічні йдуть. Різні кейси також сюди нам не підходять. Чому? Тому що тут саме закликають нас звернути увагу на певні проблеми, які у нас будуть саме виражені словом issue. 42-му. І так, this is especially true for younger users. І називають безпосередньо оцих younger users. Preteens. Даємо ніби як уточнення, даємо ніби як приклад ось цих молодих користувачів. Such as. Такі як, так? Такі молодь, така, тінейджери, можна їх так назвати. Ось діти підліткового віку. Знову ж таки. Для того, щоб використати as, нам не вистачає слова such. Similar – це у нас схожі, same – однакові. Але ми тут не говоримо про схожість, не говоримо про те, що щось у нас є однаковим, а говоримо безпосередньо про те, які користувачі уточнюємо, так, such as. 43-й. Рухаємося до наступного пропуску. They may often do this, realizing і realizing. Зазвичай вони роблять це без усвідомлення, так, without. Знову ж таки, говоримо з вами тут про певні такі конструкції з прийманниками. Ось, зверніть увагу, що наше realizing після цього прийманника буде в герундіальній формі, тобто буде мати інгове закінчення. Тобто в лексиці ми ще зможемо з вами звертати увагу, звичайно ж таки, і на граматику.
І виходячи з контексту, так вони дійсно не усвідомлюють, що кожен може побачити, що вони запостили безпосередньо в онлайні. Ну, підлітки так, вони такі, про наслідки зовсім не думають. Ось, а ми в даному випадку з вами розуміємо, що воно нам підходить по змісту, і все нам інше просто фізично буде суперечити змістовому наповненню даного речення. 44. І так, where people use the sites to spread damaging. Правильна відповідь тут gossip about someone. І так прям руйнуючи такі плітки будуть поширюватися в нас на цих різних сайтах. Ось бачимо зараз переклад цього речення, розуміємо, чому саме це і чому саме про плітки говоримо з вами тут, але розуміємо, що якісь руйнуючі казки, руйнуючі історії, це доволі таки дивно б звучало і по перекладу, і по розумінню інших людей в даному контексті. 45. That of behavior. Зверніть увагу, якщо ми говоримо про вид поведінки, про якийсь певний тип поведінки, ми говоримо kind of behavior. Не type, не way, не тим паче method line system, а саме kind of behavior, вид поведінки. Можемо знову ж таки зазначити, що це, як знаєте, такі стала конструкція. Доволі таки часто вона нам зустрічається, тому сподіваюся, що тут особливих таких труднощів не виникало у вас. 46-те, ми вже на фінішній прямій щодо цього типу завдань. Something should really be about this. Щось дійсно повинно бути зробленим щодо цього. І це зроблене в нас буде done. Done about this. Зверніть увагу, should be done, конструкція пасиву з модальним дієсловом. Але щодо лексики, і так, з приводу того, що щось повинно бути доведеним, чи щось повинно бути зробленим руками, тут не сказано. Але при цьому варто щось робити. У нас є два дієслова – do і made. Made – це більш таке, знаєте, як щось там вручну вже безпосередньо зробити. А коли ми говоримо про більш такі абстрактні речі, то це в нас буде як дієслово do. Щодо 47-го, I know that sites you to block someone. Що ж вони нам дають? Яку можливість нам дають ці сайти? Ще й щодо блокування когось, чия поведінка вам не подобається. Вони дозволяють нам блокувати, кого б ми там з вами захотіли безпосередньо. Так? Sites allow you to block. Є в нас така фраза, да, allow someone to do something, дозволити комусь робити безпосередньо щось. І ось в даному випадку дозволяємо вам блокувати того, кого б ви не хотіли бачити в себе в соцмережах. Ось, бачимо, що по змісту також там ідеально підходить це слово. І 48-ме, воно в нас буде останнім щодо лексики. I would do whatever it took to ensure my child's online. Яким чином, так? Що ж у нас безпосередньо? Як повинна себе почуватися дитина в соціальних мережах? Звичайно ж таки безпечно, бо завдання будь-кого з батьків, звичайно, забезпечити безпеку своїй дитині, так? Ми говоримо з вами про того, так, про те, що саме от якесь безпечне таке спілкування, блокування всіх, хто не є бажаними гостями на вашій сторінці в соцмережах, це якраз те, що від нас хотіли побачити саме тут. Ось ми з вами закінчили лексичний use of English. В даному випадку ще раз. Закріплюємо, повторюємо, що нам варто обов'язково уважненько прочитати текст, ігноруючи всі пропуски, щоб зрозуміти його основну думку. Далі повертаємось безпосередньо до кожного пропуску, починаємо його аналізувати, так як текст лексичний, з лексичної точки зору. Що б від нас хотіли тут почути чи побачити? Чи є тут і сталий вираз, який може так також нам згадатися, як би ми з вами чули, а як би ми з вами сказали в реальному житті. Проаналізувавши все речення, ми обираємо правильний варіант, перечитуємо це речення. Якщо ви бачите, що по змістовому наповненню ніщо нічому не суперечить, відповідно, ваш вибір впав на правильну відповідь. Рухаємося тепер до use of English, але вже граматичного
Ось в даному випадку правило номер один щодо прочитання повністю тексту, ігноруючи пропуски, залишається незмінним. Це варто обов'язково зробити. При цьому, коли ми вже з вами повертаємося до кожного з пропуску, то тут ми вже починаємо з вами аналізувати не з лексичної точки зору кожен пропуск, а з граматичної. Аналізуємо, що це за часова форма, однина, множина і таке інше. Ось, коли ви вже повністю все проаналізували, обираємо правильну відповідь, перечитуємо речення, щоб точно переконатися в тому, що ваша відповідь є правильною. А ми рухаємося до 49-го пропуску, і в нас тут справа була з присвійним відмінком. Зверніть увагу, що population у нас буде worlds. Ось в даному випадку до світу додали апостроф і с, ну ніби як наша громадськість, так, наше населення належить світові, населення світу. Ось в даному випадку world у нас не буде відігравати роль прикметника. А саме проявлялось тут ваше вміння утворювати присвійний відмінок з іменниками. Ось, ну і бачимо, що по змісту нам, звичайно ж таки, це речення і це слово підходить ідеально. Щодо 50-го. І так, today nearly 20% of the global population live in areas. Розуміємо, що будемо описувати areas, певну таку, да, райони місцевості, where there isn't sufficient fresh water. Коли ми з вами описуємо місто, нам потрібне підрядне речення, де першим словом ви чуєте де, ви безпосередньо напряму його так і перекладаєте. Where there isn't sufficient fresh water. Бачимо, так, живе в районах, де недостатньо прісної води. Which могло би бути і z могло би бути, але не в даному контексті. Чому? Тому що вони в нас прикладаються не як де, а як який, яка, який, які і так далі. Ось, а воно тоді було б нам суперечливим до самого змісту речення. 51. They lack the systems necessarily. І зверніть увагу, що тут у нас to carry. Чому? Тому що ми з вами розуміємо, що є в нас підмет в цьому реченні, де є присудок. Lack. The system necessary to carry. Безпосередньо в даному випадку ми повинні з вами визначити інфінітив. Що ми бачимо? Їм бракує систем, необхідних для транспортування води з річок. Так, навіщо їм потрібно? Щоб. Ось якраз тут це підрядне речення мети ми з вами б чули на українській мові. Але в англійській в нас це все передається конструкцією інфінітивною, яку ми тут з вами і обираємо. 52. This працюємо з вами безпосередньо з модальними дієсловами. This can increase the risk of contracting diseases. І так, модальне дієслово, яке, звичайно ж, нам говорить про певні можливості, які в нас є. Давайте подивимося на інші. Є в нас два тут таких синонімічних модальних дієслова, єдине, що з різними конструкціями. Should і ought to. Ну, ought to, звичайно ж, нам потрібно з часткою to використовувати, без неї ми просто фізично це дієслово використати не можемо. А от з приводу should, ну і їх значення, так, це коли ми говоримо про якісь певні поради, які даються, так, про те, що варто було зробити, але це варто чи це прям, ну, потрібно, ну, нема такого, так, в перекладі ми не чуємо цих слів. Щодо дієслова shall, в даному випадку, як модальне дієслово, його використовуємо тільки для певних якихось таких пропозицій, ну або порад. Ось, знову ж таки, тут не про пропозиції, не про поради, тому повертаємося до варіанту з can і обираємо його. По змісту воно також нам, звичайно, підходить. 53-й пропуск. It is often for granted. Ну, звичайно, я дуже сподіваюся, що кожен з вас помітив це чарівне is тут, ось яке відіграло немалу роль в даному пропуску. Is taken. Конструкція пасиву в нас з вами буде. Здавалося б, що, в принципі, якщо у нас стоїть вже is, то може бути дві граматичні форми. Або це пасив в present simple, або це буде в нас present continuous. Took і takes автоматично відпадають, тому що якщо ми до is додамо ці два слова, буде якась граматична несенітниця в нас.
Але при цьому зверніть увагу, що їх часто приймають, тобто над ними виконують якусь дію, безпосередньо чуємо з вами тут пасив, і нас постійно регулярно відбувається, відповідно, це буде пасивна форма теперішнього часу. І в нас ще один текст, також граматичний, use of English, a for exhibition. Будемо розбиратися і з цим текстом, і дивитися, які ж там були в нас правильні відповіді. Почнемо з пропуску 54, the university. І нам потрібно було тут обрати правильну форму дієслова, граматично правильну форму дієслова. Бачимо, що тут у нас була a few years ago, тобто говоримо вже про минулий час. І в нас відповідь була просто discovered more than 400 photographs of the Beatles. Was discovered – це ніби як не вони відкривали, так, а їх хтось. Ну, не над ними виконувалася дія. Просто discovering не може бути, бо нам же ж потрібен присудок повноцінний. Was discovering – а чому тут довга дія? Не зрозуміло, не варто її туди ставити. У нас немає ніякого проміжку часу, коли та дія відбувалася. Звичайний past simple. Ще раз наголошую, у нас a few years ago буде маркером даного часу, і ми обираємо його як правильну відповідь. Ну і бачимо, що по перекладу так університет виявив, просто зробив цю дію, да, і все. Ось у нас тепер по факту з вами якась така подія в минулому часі відбулася. 55-те. І так, around the feeling of help and none of them буде в нас тут правильна відповідь. Звертаю вашу увагу на ось це none of, яке вимагає після себе зазвичай або іменника, або займенника. В даному випадку говоримо, звичайно, про займенник. Жоден з них, так, ось побачимо по перекладу, і це оце них ми будемо перекладати як саме them. They – вони, those – там взагалі ті, that – тою. Йде щось не так по змісту. Ось тому правильна відповідь у нас буде саме це. Щодо 56-го пропуску, тут працювали ми з вами артиклі і тема вся туди. І так, at the peak of their success. Ну, бачимо, що пік, така пікова точка, вона у нас одна, тому сам відпало одразу. Their peak of their success, як на мене, то занадто тавтологічно звучить. Залишаються в нас два артиклі, e і the. Але зверніть, будь ласка, увагу, що якщо б ми з вами говорили про... якщо ми говоримо про пікову точку, вона в нас якась особлива, вона якась єдина. Ось, тому це такий унікальний об'єкт, який в нас буде обов'язково з означеним артиклем, хоча ми про це згадуємо лише перший раз. Тобто раніше не говорила, але при цьому це таке унікальна точка для кожного. 57-е запитання. І так, Peter's pictures of everyday things from 1960s England. Говоримо з вами про, знову ж таки, дієслово. Дієслово, яке в нас буде смисловим дієсловом тут повноцінним і, звичайно, присвідком. Put the band in social and historical context for visitor. Бачимо, що весь текст в нас був в минулому часі. Ми говоримо з вами тут про 1960-ті роки, знову ж таки, десь там в минулому. To put і be put не можуть бути, бо нам потрібен повноцінний присудок. А have been put, ми не говоримо про якийсь результат, ми просто говоримо про минулий час, про якийсь фактаж. Ось тому його тут саме безпосередньо з вами і обираємо. Так ставлять колективу соціальний історичний контекст для відвідувачів. 58-й останній пропуск. His photos are known for their and emotional quality. Зверніть увагу, ми маємо справу з вами з однорідними членами речень. І тут ці однорідні члени речення в нас не будуть пов'язані з тим, що ми писуємо quality, а вони будуть як дві самостійні одиниці. Truthfulness and emotional quality. І так, в нас тут однорідними членами реченнями будуть додатки. Розуміємо, що в даному випадку нам потрібен був іменник, який би був однорідним членом речення до quality. Ось серед запропонованих варіантів прикметник, ну, true як просто правдивий, так, truthfully прислівник, ну і truthfulness повноцінна вже така правдивість, яку ми тут з вами і повинні були обрати. І дивимося, як воно буде
в нас звучати по перекладу, розуміємо, що воно також абсолютно добре сюди підходить. Ми з вами закінчили частину Use of English, підсумуємо, що перш за все читаємо з вами текст, ігноруючи всі пропуски. Далі повертаємось до кожного пропуску і починаємо аналізувати кожне з речень з лексичної або граматичної точки зору. Підібрали правильний варіант і перечитали, подивилися, чи підходить цей варіант по змісту. Якщо все зійшлось, то класно, ви обрали ту відповідь, яка є правильною. Окей, в нас залишається найцікавіша частина. Моя одна із найулюбленіших – це частина письмо, 59-те завдання. І так, працювали сьогодні ми з вами безпосередньо з текстом, яким? Нам варто було б написати і поділитися власними думками. Писали ми нашому другові англійському, ось якомусь одному з найкращих, про те, що ми закінчили читати книгу і вирішили обговорити те, що чому безпосередньо зараз у сучасна молодь доволі таки класно так ставиться до фентезі. Ось далі говоримо про те, чи може фільми допомогти нам у вивченні історичних певних подій і як, в принципі, впливають фільми на дітей. Не забуваємо про те, що ваш лист повинен бути більш ніж 150 слів. Чому? Тому що якщо він буде 150 і менше, це гарантія того, що ваш лист не буде оцінений. Адже це одне із найголовніших. Лист повинен бути більший, ніж 150 слів. Якщо ні, ви отримуєте за нього 0 балів. Рухаємося з вами до того, що ж оцінюють у нас в листі. Перш за все, говоримо про змістове наповнення. Ну, звичайно, у нас є певні підпункти, які обов'язково повинні бути розкриті в вашому листі. Це те, що від вас хочуть побачити там екзаменатори. Ми бачили, ми вже з вами обговорили тільки що ті твердження, які були зазначені саме в цьому листі. Якщо ваш лист містить розкриття кожної теми і кожне розкриття цієї теми є більш ніж два поширених речення, і ці два поширених речення є за темою, ви можете отримати 2 бали. Якщо ви десь згадали, зазначили дану тему, але це не повноцінний абзац, це просто якесь одне речення, ви можете отримати тільки 1 бал. Ну, якщо ви зовсім не згадали нічого, що було пов'язано з цією запропонованою вам темою, ви не отримуєте жодного балу за конкретно дане змістове наповнення. Далі обов'язково не забуваємо про формат нашого листа. Так, як тут ми писали English Pen Friend, то це неофіційний лист. В неофіційному листі у нас обов'язково повинен бути неофіційний початок, неофіційний кінець, так, таке закінчення. Можуть бути багато різних скорочень, можуть бути такі неповні речення. What about you? Guess what? Something like this. Далі, ми повинні з вами використовувати і показувати емоційність і власну думку. Це те, що дійсно цінується, коли ви пишете лист в неофіційному стилі. Ну і не забуваємо про те, що є ще 3 такі кити, які також обов'язково оцінюються при написанні вами листа. Це граматика, лексика і логіка викладу та зв'язність тексту. Ну, давайте почнемо з логіки викладу та зв'язності тексту. Ваш текст повинен бути, як це б не дивно звучало, логічним. Ось, тобто, ваша думка повинна прослідковуватися протягом усього тексту, і ваші речення повинні мати якийсь певний зміст. Далі, не забуваємо про те, що в тексті у вас обов'язково повинні бути різні вставні конструкції, різні сполучники, які б робили цей текст більш таким, знаєте, плавним, і бачить, що ви знову ж таки вмієте гарно поєднати між собою різні частини тексту, навіть якщо вони не дуже пов'язані між собою. Щодо лексики. Лексика, звичайно, повинна бути забарвлена. Якщо у вас весь текст був interesting, like,
і, не знаю, там ще щось. And sync – це, ну, лексика є, але не на найкращому рівні. Ось, і, звичайно ж, тут перевіряється правопис слів. Тому найголовніше – це писати слова правильно. Друге правило – намагатися використовувати синоніми або ті слова, які будуть якимись різними конструкціями передавати зміст того, що ви хотіли сказати. Ну і щодо граматики. Звичайно, ваші речення повинні бути правильно граматично побудованими. Слова в безпосередньо самому тексті повинні у вас стояти в правильному порядку. Ось слідкуємо за одниною, множиною, слідкуємо за тим, чи правильний маркер часу ви обрали для того чи іншого граматичного часу. Все це тут перевіряється. І зверніть увагу, що якщо ваш лист буде містити дуже-дуже багато лексичних помилок або дуже-дуже багато граматичних помилок, його можуть визнати як тим, що просто неможливо зрозуміти змістове наповнення через велику кількість помилок, і лист буде оцінений в 0 балів. Тому також цим будьте, будь ласка, обережні. Але так, за кожен із запропонованих пунктів можна отримати 2 бали. Ну і, звичайно, ще до логіки викладу та зв'язності тексту в нас безпосередньо відноситься розподіл тексту за структурними абзацами. Тобто ми розуміємо, що наш лист повинен бути структурованим. На прикладі листа, який був написаний на запропоновану тему, розберемо, які в нас повинні були бути частини безпосередньо в листі. І так, почнемо з привітання. Привітання в нас повинно бути неофіційним, і в даному випадку це в нас буде як «Dear Tom», бачимо його тут, це може бути «Hi», це може бути «Hello», так як ми говоримо з вами про неофіційний лист. Далі в нас буде з вами вступна частина. В даному випадку бачимо, що вона в нас не стосується розкриття першої теми в змістовому наповненні, так, а це просто як вступ до того, що ви плануєте далі, про що ви плануєте далі розповідати. Що раді отримати листа, що так, дійсно, ми хочемо обговорити з вами цю тему, що у нас все добре, не знаю, спитати, як справи, сказати щось про себе і вже закинути якусь таку, знаєте, угодочку для того, щоб почати розкривати абсолютно всі ті теми, які нам були запропоновані. Далі, умова номер 1. Працюємо з нею. А в даному випадку ми повинні були з вами розповісти про те, чи дійсно зараз ось таке нове покоління, вони прям захоплюються фентезі і читають їх. Так, бачимо, що тут якраз ця інформація в нас з вами і зазначена. Рухаємося далі. Умова номер 2, і тут ми з вами розкривали те, чи можна за допомогою фільмів вивчати історію і різні історичні події. І виражаємо з вами тут думку щодо того, чи дійсно ви погоджуєтесь з цим, чи не погоджуєтесь. Щодо третьої комунікативної умови, то тут, знову ж таки, опираючись на те, що нам запропоновано, варто було б зазначити ту інформацію, яка стосувалася, чи дійсно фільми, мультфільми, які зараз дивляться діти, вони на них впливають. І якщо впливають, то яким чином? Знову ж таки, можете зараз побачити, як ми пропонуємо розкрити дану тему. Обов'язково після того, як ви розкрили кожну з тем, маємо написати заключну частину. Знову ж таки, заключна частина в нас є окремим абзацом. Це ніби як підведення таких підсумків. Ось говоримо про те, що так, наш лист вже закінчується, що ми дуже чекаємо на те, щоб ви доволі таки скоро нам відповіли, це ми говоримо, так, пишемо нашому другові. І те, що для нас дійсно його думка є дуже-дуже важливою. Далі, наступний пункт – це прощання. У нас воно, знову ж таки, не традиційне, неофіційне, я б так навіть сказала. All the best, best wishes, with love, something like this. Тобто ми прощаємося вже безпосередньо з нашим другом і бажаємо йому просто всього найкращого. Ну і закінчимо ми все це тим, що ставимо підпис. Зверніть, будь ласка, увагу, що підписуватися потрібно не своїм власним ім'ям,
а певним псевдонімом, бажано його собі вигадати, не знаю, це може бути якийсь набір літер, це може бути, не знаю, персонаж з мультфільма, ось це може бути ваш улюблений художник, просто якесь американське, англійське, італійське ім'я, ось, але бажано не підписуватись також і слов'янськими іменами, чому? Тому що якщо ви Олександр, а напишете, що ви, ну не знаю, там Євген, то вірогідніше за все екзаменатор не знає, як вас звати і може сприйняти те, що ви написали своє власне ім'я. Тому краще взяти щось іноземне, так, ну, дуже мала вірогідність того, що вас так будуть звати в реальному житті. Ну і не забуваємо, що протягом усього листа у вас повинні бути різні вставні конструкції. Ще раз повторюю, вставні конструкції, сполучники, які будуть зв'язувати між собою абзаци. Давайте подивимось на прикладі нашого листа, що в нас тут є. Звичайно ж, ми виражаємо власну думку. I hope, I guess, for me personally, і так далі. Сюди ж може бути там I believe, in my opinion, to my mind, тобто власна думка, вона дуже-дуже цінується. Є різні вставні конструкції, moreover, so, так, є в нас вони такі, і сполучники, and, like, or, і таке інше. Сюди ж but, якщо б ви хотіли зробити якийсь список, не забуваємо про firstly, secondly, і так далі. Тобто все це тільки буде величезним плюсом до вашого листа, але ваш лист повинен бути зв'язаний і повинен і зв'язувати його якраз повинні ці різні вставні конструкції. І так, друзі, на цьому наш розбір вже підійшов до кінця. Я сподіваюся, що всі тепер знають, як правильно потрібно було виконувати завдання. І, звичайно, ми закликаємо вас обов'язково зробити аналіз своєї роботи, подивитися, на що варто звернути увагу, які ще є проблемні місця. До ЗНО насправді залишилося дуже мало часу, вже менше, ніж 10 днів, але в будь-якому разі варто ще от якісь такі, знаєте, недоліки повиправляти для того, щоб таких помилок вже не робити на реальному ЗНО, і бал був вищий, ніж той, який от ви сьогодні отримали. Але в цілому ви повинні розуміти, що це вже така фінішна пряма, що той бал, який ви отримали сьогодні, це приблизно той бал, на який ви можете розраховувати на реальному ЗНО. Тому, дорогі 11-класники, будь ласка, зверніть увагу на цю роботу, проаналізуйте її уважно, ще раз все продивіться, ось для того, щоб ви максимально класно написали вашу роботу 25 травня. І в цілому ми вам бажаємо удачі, ми вам бажаємо величезного успіху, щоб все у вас вийшло так, як ви дійсно хочете. Але ми знаємо, що з нами тут не тільки 11-класники, а є також і 10-класники, які вже зараз починають турбуватися про своє майбутнє, ось і починають вже так вивчати, а з чим же їм доведеться працювати прийдешній рік. І, звичайно, ми хочемо запросити 10-класників до нас, я в курсі. Чому? Тому що дійсно це той центр, який вам надасть класну підготовку. Вона буде систематичною, вона буде постійною. У нас молоді сучасні викладачі, які дійсно самі пройшли всю цю процедуру ЗНО, і вони знають, як працювати з тими типами завдань, які зустрічаються на ЗНО, з відкритими частинами, які також, так, є в українській мові, в англійській мові. Ми завжди слідкуємо за всіма нововведеннями і, звичайно, готуємо дітей до того, що ці нововведення будуть в прийдешньому році, акцентуємо на них увагу. Тому, любі 10-класники, переходимо до нас на сайт, на сторінці, можна записатися на консультацію, де ви отримуєте всю необхідну інформацію про те, що як триває ця процедура ЗНО, на що варто звернути увагу,
увагу, як потрібно готуватися. Звичайно, ми вас запрошуємо, не нехтуйте такою пропозицією, консультація є безкоштовною, тому швиденько переходимо на наш сайт та клікаємо на кнопочку «Зареєструватися». В цілому, нам сьогодні з вами було дуже приємно провести час. Ще раз усім 11-класникам бажаємо успішної та легкої здачі ЗНО з усіх предметів, не тільки з англійської. Ось, щоб ви написали якнайкраще на свій максимум та вступили в омріяний вуз. Ну, а 10-клас, чекаємо вас у нас. Вам величезне дякую за роботу. Ну, і до зустрічі вже в новому навчальному році.